Ну що ви, гайси? Коротше, сьогодні хочу підняти таку невеличку тему про полоски від кліща і про обробки від кліща. Я вже робив подібне відео на своєму каналі, але я там просто розповідав про полоски від кліща. Звісно, я ці всі теми перемішував, зачіпляв і так далі. Але я зроблю ще одне відео такого роду для того, щоб молоді пасічники і старші пасічники розширяли свій кругозір і мали можливість якісно і круто обробляти бджіл від кліща. Так, зараз я трошки... О! Люблю налаштовувати прямо в прямому ефірі, скажімо так. О, так мені більше подобається. Коротше, що потрібно починати, якщо ви ще не знаєте, чим або як обробляти ваші бджіли кліща? Звісно ж, з книжки. В нас є отакий от розділ в цій книжечці Віктора Петровича Поліщука «Хвороби та шкідники бджіл». Заходи профілактики хвороби бджіл, 253 сторіночка. Раз. 253. І тут ми можемо з усім ознайомлюватися, абсолютно з усім. Незручно гортати з такою, які тут є хвороби, які є шкідники. Так, це вже економіка. Назад. Тут а що ми маємо? От які, бачите, який опніковий розпліт. Бачите, які ось догнильці. Бачите, яка класифікація велика є, скільки тут яка табличка. Падовий токсикоз, нектарний токсикоз, пілковий токсикоз, сольовий токсикоз, білкова дистрофія, вуглеводна дистрофія, застужений розпліт, запарювання бджіл. І поїхали. Коротше, тут є просто є інфекційні, а є неінфекційні хвороби. Так от, ми повинні зупинитися в цьому відео на кліщі ворог. Це по факту не є інфекційна хвороба, але вона передається. Чому передається? Тому що ми можемо навіть на собі, пасічник на собі, може перенести того кліща з вулика до вулика. Да? І в принципі нормальна практика. Або бджоли, які прилітають, інколи вулики, бджоли не в свій вулик залітають. Це нормальна практика. Тому вони також в одній сім'ї може бути більше кліща, в другій менше. Коротше, бджілка принесла того кліща в вулик. Чужий і той вулик став теж заражений. Хоч і там могло її або дуже мало бути кліща, або взагалі не бути. Що в таких випадках, коротше, робимо? Дивіться, треба поняти, що таке кліщ. Ну, розказувати ціле життя кліща я не буду, це треба взяти якусь дошечку, малювати і так далі. Але ми повинні зрозуміти, що ті от кліщі, які знаходяться саме на бджолах, або в личинках, переважно в трутневих личинках, якщо трутневих немає, переходять в бджолині, це самки. Це є важливо, тому що ми, хлопці, є не настільки сильно ядучі, як самки. Ну, коротше. Що з цим всім робити? Ми повинні це розуміти, що то є іменно самки. Щоб в нас не було питань ніколи до мужиків. Мужики, кліщі теж нормальні. Потім ті самочки залазять, коротше, десь там до личинок і починають відкладати яйця. І там, коротше, вони починають розвиватися, вилазять їх вже більше. Ось так воно приблизно працює. Коли вони сидять на бджолі, вони висмоктують з бджоли гемолімф. Точно те саме відбувається, коли воно сидить на личинці. Висмоктує гемолімф. І звідси беруться ряд хвороб. Акарапідоз, вароатоз. Це дві ключові. Акарапідоз – це коли трагенний кліщ. Це коли бджоли, коли збудник кліща є такий маленький, збудник акарапідозу, такий маленький кліщ трахейний, він там сидить, теж смокче гемолімфу. Результат – бджоли не розвиваються крила, крутяться крила і все остальне. Або бджоли можуть інвалідами народжуватися, коли там постарався кліщ. Коротше, біда. Тому ми повинні підходити до обробки кліща комплексно. Це дуже важливо, підходити комплексно. Чому комплексно? Тому що одна обробка від кліща нічим не допомагає.
Наприклад, моя практика в Закарпатті і Сполучених Штатах показала мені абсолютно дві різні системи і два різних підходи до кліща. Ну і безпосередньо моя особиста пасіка. Навіть три різних підходи було. Ну, якщо закарпатський і мій більш-менш похожі були, то за океаном я побачив зовсім іншу картину. В Америці приблизно від кліща за сезон обробляють 6 разів, приблизно, плюс-мінус. Є більше, є менше. Чому так? Тому що в нас переважно, ну вже теж є два основних кліща. Це є капсоні і кліщ-дистрактор. От іменно цей дистрактор, він саме в Америці прогресує, да? Там в Америці, Австралії. В нас же ж переважно є капсоні. Ну, так пишуть книжки старі. Ну, дивлячись на того кліща, я розумію, що в нас теж дистрактор. Тобто, бо дистрактор більш такий агресивний. Але у нас, ну, якби така поки що солянка цих двох кліщів, тому що нема такого, як в Америці, ну і немає такого прямо як раніше. Да? Тобто, як капсоні, він більш такий миролюбний кліщ. Коротше. Я тут кажу коротше, кожен раз довше. Значить, я просто хочу все вловити і максимально вам змістовно передати. Що роблять американці? Вони роблять наступним чином. Зробив відводка, обробив кислотою, тобто якоюсь органікою. Підсадив маточку через місяць, перевірив на наявність засіву, да, там, обробив якоюсь кислотою. Перевіз бджіл з місця в місце, обробив якоюсь кислотою. Із 6 цих обробок за сезон, може, там навіть більше, ніж 6 обробок. Ну, коротше, із половини тих обробок, половина – це органіка, тому що вона профілактична. Тому, якщо ви дивитесь зараз це відео, і ви бачили на своїх бджолах кліща, а якщо ви побачили кліща, це вже дуже хреново. Тобто, я вам, навіть якщо ви ще будете качати мед, рекомендую поставити наступні пластинки. Ось такі от. Еко Плюс. Чому? Тому що воно все на ефірних маслах. Тут ось оцей список цих ефірних масел. Українське виробництво, вартість цієї пачки невисока, 80 гривень, тобто 8 гривень пластинка. По 3-4 пластинки на сім'ю ставите. І, коротше, у вас бджоли будуть, ну, як мінімум, пройдуть профілактику. Або ви можете купити, наприклад, щавливу кислоту або мурашину кислоту, зробити відповідний розчин і обробити. Це якщо вам треба обробляти, скажімо так, між взятковий період, або інколи приходиться взятковий період, для того, щоб врятувати вашу сімейку. Еко Плюс. Значить, зараз я секундочку поставлю. Далі. Якщо у вас вже якби плановий обробіток і все нормально, ви відкачали останній мед, спектр розширяється. Можна використовувати препарати на основі флувалінату, тауфлувалінату, тимолу, амітразу. І також можна використовувати препарати на основі вилетіла назва одна з голови. Ну, тим не менше. Основне – це амітраз, тимол, флувалінат, тауфлувалінат. Мабуть, що все. Ні, є ще одна якась. Вилетіло з голови. Ну, ладно, почнемо от з форміату. Зробили отаке от в скіфі форміат кобальту. Класна штука. 10 акарицидних смужок, вони йдуть на основі мурашиної кислоти форміату кобальту. Також тут є тимол і також тут є триортоформіат. Ну, така ж штука. Коротше, суть в тому, що ці пластинки картонні і вони дуже класно працюють. Чим же ж вони класно працюють? Ви їх ложите під гніздо, це все випаровується і знешкоджує кліща. Треба використовувати ще в теплу погоду. Ну, не щоб було не дуже жарко, не більше 40 градусів на дворі. Тобто, якщо точніше 30 градусів. Якщо буде дуже жарко, то ну, ви запарите. По дві пластинки йде на одну бджолину сім'ю. Далі. Якщо у вас є бажання продовжувати експериментувати, розказую. Є такі пластинки Амітраз Т. Є і класні пластинки. Я їх вперше побачив минулому році. Я відкрив свій магазин. Ну, коли вже відкрив, поняв, що можна спробувати. Тут в основі йде амітраз, тимол і ефірна олія. Просто ефірна олія. Коротше,
Тут там в них, дивіться, яка упаковка, значить картонка. Відкриваємо, в них тут там. В них тут йде вакуумний пакет. Відкриваємо вакуумний пакет і всередині ще один вакуумний пакет. От так просто. Це іменно в цих ребят така штука. І на Еко Плюсі ще така штука. От так вони чи опакують. І це дуже класно допомагає зберіганню. І відповідно, тут термін придатності 2 роки. Коротше, я поставив бджолам по 2 полоски на сім'ю, місцями по 3, де більша сім'я. Кліщ посипався. От таку просто. Далі. Варолом. Ось така от штука. Тож його спочатку в моєму магазині не було, але дзвонить пасічник, каже: Назар, тебе є варолом? Кажу: немає, не буде. Я йому замовив, він каже: взагалі бомба штука, по 2-3 пластинки ставлю, бомбить, тут теж тауф, ну, вона на основі тауфу валінату. Вартість його невисока, 90 гривень пачка. Ну коротше, заходить пасічникам, от така от штука, варолом. Коротше, лупашить кліща. Дальше. Варостоп. Дальше. Варофарм. Дальше. Варофлу. Дальше. Манхау. Ой, багато тут різних є приспособ. Коротше, остановлюсь трошки детальніше на манхау. Дуже багато, ну, нашуміло цей препарат, скажімо так. Китайці вони в Африці, китайці. Значить, яка штука? Тут та всередині 40 пластин. 40 пластинок. І ці 40 пластинок, їх треба ділити на 2. Тобто одну пластинку розрізаємо на 2 і буде виходити 80 пластинок. От тут пише, ось до, бачите, 20x40 буде 80. Чому так? Тому що тут йде така дозіровка, що на його, хай його, ой-ой-ой, зараз я вам скажу. Бо якщо наприклад, в варостопі йде 3,6 мг флувалінату, то в манхау флувалінату, воно теж на основі флувалінату, зараз я вам скажу, скільки містить одна полоска, якщо знайду. 40 мг флувалінату містить одна полоска. 40, мать твою, мільграм. Уявіть. 40 мг флувалінату містить одна полоска. Це ж просто коні можна дати. Якщо там 3,6 мг і боїшся не передозувати, то тут 40 мг. От якось вони тут так його нашурували. Чи це 40? А, так, да, правильно, 40 мг. 40 мг стріт. 80 штук ділимо на 2 і получаємо. Коротше, від цих полосок класно сипляться, класно сипляться. Надіюсь, я правильно прочитав. Міг помилитись, але надіюсь, правильно. Ні, таке правильно. Класно сипляться кліщ, але будьте уважні. Тут не можна передозувати. По 2 пластинки йде на одну бджолину сім'ю. Тобто по одній пластинці. Бо тут 40, но ділимо на 2, на 2 ділених пластинки. Тобто 2 пластинки, які ви вже розрізаєте, тобто половинка, іде на одну бджолину сім'ю. Ну тут, коротше, поняли, дві вже пластинки, або одна. Одна пластинка на одну бджолину сім'ю. Тобто на 40 сімей пачка. Вартість його трошки, звісно, ну як, судячи з того, що це на 40 сімей, вартість 600 гривень, це не є аж так багато. Далі. От на такій штуці хотів би зупинитись більш детально. Це називається таблевар. Аналог апівароль. Всередині 20 таблеточок, 20 штучок. А, блін, тут така маленька, не видно, бачите? 20 таблеточок ось до. Їх треба спалювати. Одна таблетка йде на одну бджолину сім'ю. Термічна таблетка на одну бджолину сім'ю, всі діла, термін придатності. Коротше, ця штука допомагає від акарапідозу, брауліозу та вороатозу бджіл. Так зазначає виробник. Скіф України. Ну, нам остається тільки вірити, брати, використовувати. Я позвонив пасічникам, які вже брали цю штуку.
Кажуть, непогано. Табловар, ну, працює, може бути. Його також можна використовувати для профілактики. Але бажано використовувати цю штуку для профілактики, коли ви не будете качати мед, або коли великі діапазони. Тому що в склад входить амітраз, ментол, тимол, калієва селітра, целюлоза. Ну і все. Отакий тут склад. Тому таблевар. Вартість цієї коробочки, ну а півароль стоїть десь гривень 500, може 600. За там 25 іде таблеток, а тут іде 20, але вартість 150 гривень. Так. І ще є один препарат, на якому теж хотілося б детальніше зупинитися, це амітраз. Амітраз, біпін, ну коротше, це все одна і та сама діюча речовина, а просто різні назви, і дозування різні. В біпіні тут дозування 0,5 міліграма, мілілітра, точніше, на один цей флакончик. Розводиться цих 0,5 мілілітра на 1 літр води. Рекомендую робити дозування чуть-чуть вище, там на 100 мілілітрів води брати менше, 800-900 мілілітрів брати води і використовувати одну цю ампулу, тому що він концентрований. Як обробляти? От біпіну – це щодо комплексності. Біпіну потрібно обробляти вже в вересні місяці. Тобто ви обробили якимись полосками після відкачування останнього. Як правило, це переважно кінець серця. Вони постояли там тижнів-два, забираєте полоски, ждете, коли бджоли почнуть збиратися в клуб. І тоді, або вже коли холодає, да, щоб бджоли вже сиділи цей, коли в них немає розплоду, в безрозплодний період обробляєте біпінчиком. Тоді буде виходити ефект наступний. Кліщу нема де ховатися. Ви його побризкаєте приблизно 50-100 мл на одну бджолину сім'ю. Ви його побризкали, і потім кліщ той, який сидить на самій бджолі, він опадає, падає вниз на дно, ще ідеально, коли решітка на дні. І не може піднятися назад на бджолу, тому що бджоли сидять вже в клубі. Це дуже ефективно, це найефективніше. Можна навіть два рази обробляти біпіном, коли бджоли сидять в клубі, в вересні місяці. Але тоді, якщо два рази збираєтесь обробляти, то так, ну, по мілілітрів 50, не більше, ніж 50 мілілітрів. І це буде дуже ефективно, це буде класно, і тоді ваші бджоли гарно перезимують. Комплексність – це запорука успіху при обробці кліща. І ще такий момент, чи стоїть обробляти бджіл від кліща весною. Використовуючи свій, скажімо так, американський досвід, я вам хочу сказати, що якщо ви маєте клепку в голові, ви вважаєте себе тужним пасічником, чи якщо ви початківець, то ви повинні включати голову, мислити, можна обробляти весною. Можна. Це не обов'язково робити амітразом, це не обов'язково робити тимолом, флувалінатом. Це можна зробити щавливою кислотою або мурашинною кислотою. Якщо мурашину ми ставимо, вона випаровується, то щавливу ми розводимо з водою, з сиропом і обробляємо. Можна. Профілактична обробка необхідна. Не то, що її там не можна, бо там попаде щось в сироп, там, чи ще щось, чи в мед, точніше, і так далі. Можна профілактично обробкою кліща для бджіл, не то що можна, необхідно. Можете спробувати використати такий самий досвід. Кожен, наприклад, весною, там, в квітні місяці обробили. Профілактику прийшли, все хорошо. Потім проходить там місяців два, в червні робите відводки, чи в травні поробили відводки, чуть-чуть обробили. Да, не треба багато, можна по 20-50 мл того щастя бризкати, але щоб воно було ефективно. Потім ще якийсь час проходить, наприклад, ви переїжджаєте з місця на місце, наприклад, ви взяли ті відводки, відвезли кудись на розвиток, і потім їдете з того розвитку і вертаєтеся назад на якийсь соняшник, там багато інших пасік, обробіть ще. Собі стійте, але обробіть якоюсь кислотою, якимись ефірними маслами. Звісно, коли ви збираєтесь качати мед там, через тиждень-два, обробіть лучше екоплюсом, тому що безпосередньо не буде кислота в мед попадати. Тобто ефірними маслами. А коли ви переїжджаєте ще щось, просто робіть екоплюс. Я вважаю, що якщо
ти використовуєш органіку в помірних дозах нормальній концентрації, то ви можете просто кожен місяць зробили відводок, обробили. Знову ж таки, перевірили той відводок, на матка вже облетілася, все. Через місяць після того, як зробили відводок, знову обробили. Це можна робити? Це можна робити. Ну, у нас в Україні за сезон виходить 3 обробки кліща. Це базові 3 обробки. Було б дуже круто. Весна і осінь двічі. Все. А є такі люди, які обробляють кліща просто осінню і все. Більше вони не обробляють. Тобто є такі варіанти. Коротше, панове, обирати вам, включайте голову. Ваша задача, щоб бджоли були здорові. Но, пам'ятайте, передозовувати не потрібно. Якщо збираєтесь робити часто, візьміть меншу концентрацію. Якщо не збираєтесь робити часто, візьміть нормальну концентрацію, обробіть раз і щоб все було добре. Але передозовувати, скажімо так, в 100 разів більше давати не можна. Якщо пише на інструкції 2 пластинки, ставте 2, максимум 3. Да? І то, якщо сильніша сім'я. Якщо пише на інструкції, що не можна передозувати, там Мангаго так пише, значить не можна. Тобто чогось вони так придумали, що не можна. Да? Є на то якась причина. Всім, панове, гарного дня. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Пишіть відео в коментах, що б ви хотіли. І хочу вам ще сказати, ті, хто дивились до кінця, я вам дуже дякую. І вам я можу сказати цим людям, тобто ви вже вірні фанати, будуть далі практичні частини. Я буду на своїй пасці практично показувати, як я ставлю полоски, що і як, я буду розказувати це все діло безперечно. Я візьму так само кілька препаратів і буду різні препарати по-різному розложувати на своїй пасці. Всім гарного дня, підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, а якщо ви, можливо, схочете замовити щось із препаратів, пишіть на мій інстаграм Beekeeper of Ukraine в описі під відео. Всім гарного дня і на все добре.